Для того, щоб я повинен поїхати за кордон, придбати собі якусь річ, яка вартує більше як 50 євро, я повинен перебувати за кордоном більше як одну добу. Де логіка? Робиться все для бізнесменів, для депутатів, правильно? Вони мають можливість докупити ще пару тірів і просто розмитнити весь товар такий, що, от, допустимо, ми перевозимо. Зараз люди будуть писати прохання до президента, що він відмінив оцей закон, який забороняє людині що-небудь возити. Щоб щось везти, треба перебути там 24 години. От тільки цю поправку люди хочуть, щоб скасували. Мова не йде про людей, які закуповують товари для свого власного вжитку. Мова йде в першу чергу про контрабандистів, які, подрібнюючи товарні партії, хочуть ввозити їх без плати мита, без плати акцизу і ПДВ. Таким чином, вбиваючи українського товаровиробника, який стає неконкурентним, і таким чином підриваючи місцеві бюджети.